У цьому випуску ми покажемо, де покупатись біля Львова. Я прям піймав ось цей морський вайб. Знайдемо львівські джунглі. Тут пахне тропічними країнами. Відкриємо неочікувані та яскраві ракурси на старе місто. Уявляєте, 9 поверхів на вечір. Та пройдемось культовими місцями, про які ви навряд чи знали. Це просто більш таке молодіжне місце. Значить, я вже не молода, по-твоєму, так? Привіт, наші хороші! Це Макс Узел і Оля Манько. Цього року, як і минулого, у нас, українців, на жаль, поки немає доступу до наших морів. І де відпочити і як перезавантажитись влітку, для багатьох це велике питання. Тому ми вирішили знайти такі місця на заході країни і підготували для вас дуже літню і навіть, можна сказати, морську серію зі Львова. Неочікувано, правда? Але для початку виділіть кілька секунд, клікніть підписку і лайк. Це дуже допоможе нам розвивати україномовний контент. А якщо ви натиснете на дзвіночок, то точно не пропустите наші свіженькі серії. Ну що, готові відчути літній львівський вайб? Так, ну що, почнемо пошуки львівських оазисів, де в літні спекотні дні можна прохолодитися і відпочити. І один з таких – це Стрийський парк. Один із найстаріших, як на мене, найгарніший парк Львова. А людей... Парк почали облаштовувати ще у 1880-х роках. Проект зробив модний на той час ландшафтний дизайнер Арнольд Рьорінг, який із моторошних хащів, куди страшно було ходити, зробив шикарний парк, який на той час входив у топ найкрасивіших Європи. Одразу біля центрального входу є невеличкий ставок з лебедями і качками. До речі, це улюблене місце для весільних фотосетів і для мамочок з дітьми, тому якщо ви хочете тиші і спокою, я рекомендую йти подалі від центрального входу. Саме в глибині парку захована його харизма, симпатичні алейки, просторі галявини, скульптури, водоспадики. А це моє улюблене місце в Стрийському парку. Це невеличка оранжерея, вхід куди абсолютно безкоштовний. Але тут ти можеш себе відчути ніби в екзотичній країні, побути під пальмами. Подивіться, як тут красиво, яка тут величезна пальма. Тут пахне екзотичними тропічними країнами. Такий флешбек. Оранжерея, хоч і невеличка, але дуже вайбова. Макс, подивись, це банан! Круто! Справжнє бананове дерево. Правда, плоди вже хтось зрізав. Банани ми таки знайшли, правда зелені. Взагалі класно, що тут можна побачити, як ростуть різні екзотичні фрукти та рослини. Слухайте, це просто якісь львівські джунглі. Ще посеред зелені тут ховаються папуги, а у другій кімнатці цього міні-ботсаду невеличкий штучний водоспад та рибки. А взагалі рекомендую приходити сюди посеред тижня, бо на вихідних тут досить людно. Крім оранжереї, у Стрийському парку ще чимало цікавенького, тому гоу дивитись.
Парк умовно поділений на 3 частини. Нижня і найстаріша, з просторими газонами, де так люблять валятись і влаштовувати пікніки місцеві. Верхня, з густим лісом, де ідеально ховатись від спеки. І третя частина більш цивілізована, з широкою центральною алеєю, кафешками та зонами, де проводять фестивалі та різні активності для дітей. А якщо ви прийдете в Стрийський парк з дітками, то знаєте, що тут функціонує дитяча залізниця. Ну це коли діти пробують себе в ролі провідників, машиніста, от вони тут працюють. А ви можете з дитиною покататися на ось такому потязі дитячому. Називається «Вітерець», прямує зі станції Паркова до станції Сонячна. А ще у Стрийському парку є прекрасне і унікальне місце, щоб охолодитись у літню спеку. Ходім, покажемо. Ось тут, в будівлі колишнього кінотеатру «Львів», мій рай. Це найбільша в Україні вітрина з морозивом. Аж 4,5 метри. І цю вітрину зафіксували навіть у книзі рекордів України. Уявляєте, це флагманська точка файних льодів. Вони виготовляють дуже смачне морозиво і, головне, з натуральних інгредієнтів. Слухайте, у мене просто тут очі розбігаються. Вибір тут шалений, аж 48 видів. І це, до речі, найбільша кількість видів морозива на одній точці в Україні. А можна я і сам туди залізу? І це ми спеціально прийшли сюди під відкриття, бо в інший час тут от стільки людей. Які у вас найнезвичайніші смаки є? Найнезвичайніше, я думаю, що лосось з кунжутом. Є ще пармезан з полунисою. Є груша горгонзола, сир з пліснявою. Так, окей, синю матчу і манго. Клас, дякую. Таке патріотично вийшло. Боже, манго. Обожнюю. Файні льоди, до речі, готують морозиво із фермерських вершків та молока і додають якісні складові, як от матча-чай з Японії або фісташка із Сицилії. А всього, щоб ви розуміли, у них в асортименті аж 100 видів морозива і сорбетів. Причому є кілька видів без цукру для тих, хто його не вживає. Причому видів стільки, що вони не влізли навіть в найдовшу вітрину України. Морозиво файні льоди можна зараз знайти не лише у Львові, а й у Вінниці, Тернополі, Франківську, Луцьку, Яремчі та в багатьох інших містах на заході України. Але ось такий басейн з морозива тільки у Стрийському, тому будете у Львові, забігайте. А ще у Стрийському парку є напрочуд незвичайний бар. В чому його фішка, спитаєте? А в тому, що його зробили у старій відновленій водонапірній вежі 1894 року. Гляньте, яка махіна, просто фортеця якась. Ну і вгадайте, як називається цей бар? А? Вежа, ну ясна справа, що вежа. Давай зайдемо, цікаво глянути, що там. Так, ми піднялися на самий вершечок, 9-й поверх, уявляєте, 9 поверхів на вежі. І тут панорамна така зала знаходиться, дуже класно. До речі, мені адміністратор сказав, що звідси неймовірно гарно зустрічати захід сонця. Дуже добре видно Стрийський парк, точніше, верхівка дерев. Ну і взагалі круто, що тут 360 вікна. Ми шукали якісь незвичні ракурси на старий добрий Львів. І в барі «Вежа» він дійсно нетривіальний. Як для бару, у вежі досить широке меню. І бургери, і пасти, і наші улюблені супи. Але до курячого бульйону ми отримали трішки дьогтю. Схоже, хтось перед нами їв борщ із цієї тарілки. Слухай, ну прикольний заклад, реально класна ідея, тільки от, ну, трошки я тепер от розчарований, бо над чистотою треба їм все-таки ще попрацювати. Суп нам замінили і пообіцяли допрацювати цей момент. А з дуже незвичного ракурсу телепортуємось у львівську класику. Бо хочу вам показати ще одну панораму на місто і дахи Львова. Це ресторан 36 По. І, як на мене, найбільша його фішка – це видові тераси. А зараз ми вам покажемо
свіженький, новий ракурс на Львів, якого ви точно не бачили, бо це місце нове і знаходиться в самому центрі Львова. Добрий день. Можна взутим? Так, можна взяти. Так, вам не здалось. Ми прийшли у звичайну львівську квартиру. Але це тільки з першого погляду вона звичайна. Та-дам! Ух ти! Це що, машина часу тут стоїть? Це Наталя, і це її The-хатка. Квартира з височезними стелями та купою раритету і антикваріату. Слухай, це прям квартира 100 років назад. Вона просто бере тебе і в часі кидає кудись далеко-далеко. Наталя тут створює естетичний простір для фотосесій. І найцікавіше місце для ексклюзивних кадрів тут – це Наш балкончик. Оу. Клас. Я насправді ніколи не бачив Львів от саме з цієї точки. І це для мене прям відкриття. Дивись, площу Ринок, ну не повністю видно, не повністю, але катедру видно, центральні вулички. І, до речі, я сподівався, що ми так пафосно вийдемо і тут проїде трамвай, але він ще не проїхав, треба почекати трохи. тут враження, ніби ти підглядаєш за містом. О, Садовий. Нічого собі. Оце так зустріч. Тут можна не лише львівського мера зустріти, а й зробити дуже атмосферні кадри на фоні старого міста. Слухай, глянь, як класно, як романтично. І що цікаво, ми людей бачимо, а вони нас ні. Ну хіба охоронець Садового, який там пішов, є цієї польської делегації, яка приїхала. Ну що, будеш чайок? Так. Наливати тобі? Клас, дуже мило. Оренда балкончика коштує 400 гривень за годину. З чаєм і круасанами – 500. Ми за годинку встигли не лише красиві кадри зробити, а й дуже романтично попити чайку. Вам контакти The-хатки лишили в описі. Щоб доповнити список незвичайних ракурсів на Львів, от ми були на балконах, на оглядових, але ми ще не заходили у справжні львівські дворики. Ось він. Клас! Ви тільки подивіться, тут просто все потопає в зелені. І знаєте, що тут знаходиться? Тут кафе, Параджанов і Портвейн, тобто абсолютно легально можна сюди пройти, посидіти на бруківочці. І, щоб ви знали, тут до сих пір квартири, люди живуть, львів'яни. Он там, я так бачу, чиясь кухня. Там он котяра спить. Скільки квіточок, різних рослин. Взагалі настільки пейзажно, якось по-художньому ця зелень переплилась. Подивись, вона прям в вікна заглядає. Класно, дуже гарно. Ресторанчик розташований у Вірменському кварталі, одразу біля Вірменської церкви. Тому в меню є страви вірменської кухні. Ми замовили традиційну паляницю з начинкою з 15 видів трав. Женгалов хац називається. Штука незвична. Раз спробувати можна. Слухайте, я також звикла, що всюди можна розрахуватись карткою і переказати кошти буквально за 3 секунди. Але багато українців, які зараз вимушено перебувають за кордоном, зіштовхнулись із проблемою. Переказувати гроші із європейських карток в Україну дорого і складно. Якщо ви теж шукаєте надійний і зручний спосіб перекидати гроші з Європи в Україну, спробуйте TransferGo.
Це додаток, яким користуються вже 2 мільйони українців за кордоном, а загалом 5 мільйонів людей. По-перше, у TransferGo всі перекази у гривні безкоштовні. По-друге, додаток зручний і зрозумілий в користуванні, а переказ проходить практично моментально. По-третє, застосунок українською, як і служба підтримки. А зараз ще й для нових користувачів бонус. Перші 2 перекази в будь-якій валюті безкоштовні. Наші друзі, які зараз в Європі, не перший місяць перекидають гроші своїм батькам через TransferGo і кажуть, що він їм дуже спростив життя. Тому, якщо вам актуально, ми залишили посилання на застосунок в описі під цим відео. Скачуйте додаток, реєструйтесь і користуйтесь. Без чого неможлива літня серія? Правильно, без води. Тому їдемо шукати, де поплавати недалеко від міста. Ми приїхали під Миколаїв, але не той, що на півдні України, а у Львівській області, 40 кілометрів від Львова. І тут ми відкриватимемо пляжний сезон нарешті. Бо, як на мене, тут знаходиться одне із найкрасивіших озер Львівщини. Задорожне називається. Але підійти до водойми не так просто. Більша частина загороджена, тому йдемо на перший платний пляж. Вхід сюди коштує 250 гривень у будні та 300 на вихідні. У цю суму входить звичайний лежак та парасолька. Такі м'якенькі лежаки коштують на 50 гривень дорожче. Взагалі, загальна довжина берегової лінії задорожного більше 3 кілометрів. І навколо озера є кілька приватних пляжних зон. Вхід в кожну по-різному коштує і по-різному виглядає. Ми заїхали в найпершу, це Sky Lake. Що мені подобається, що тут гарний пісочок, чистенько, але музика, тут такий клубняк, що просто ніякого єднання з природою. У мене враження, що я приїхала в якийсь нічний клуб. От, тому це поки єдиний мінус тут. Я думаю, це просто більш таке молодіжне місце. Тому і музика. Значить, я вже не молода, по-твоєму, так? Виявляється, по сусідству є ще одна частина цього пляжу. І тут не вилає музика, та й сама територія симпатичніша, як на мене. Заєць! Дивись! Не бійся! Нічого собі! Заєць! Працівники сказали, що цей хлопець часто сюди прибігає. Гляньте, яка тут чиста, прозора водичка. Це, до речі, найбільша перевага задорожнього, що тут така чистюща вода, і навіть якщо ти на глибині, ти можеш побачити свої ноги. Або чужі. Звучить не дуже. Ми проїхались далі набережною, щоб подивитись ще один популярний пляж задорожного – Байкал Резорт Біч. Ну що, теж непоганий пляжик, правда, бачите, вхід сюди коштує дорожче, 300 у будні, 400 на вихідні. І мені здалося, що тут вода брудніша. Ой! Секунду. Мені здалося, що тут вода трішки брудніша. Не знаю, можливо, це залежить від погоди, бо якраз вітер в цю сторону. Вам, до речі, на замітку. Отам через дорогу, на тому березі, є ще шматочок невеличкий безкоштовного пляжу. Ясно, що там не буде такого красивого пісочку і не буде лежаків. Але якщо вам це принципово, то можете купатись там. І важливо, що зі Львова сюди, в Задорожний, їде електричка пряма, що дуже зручно добиратися, навіть якщо у вас немає власного авто. Їдемо дивитися ще одне озеро. Воно трішки ближче до Львова, півгодини на авто. Це заміський комплекс бухта Вікінгів. І тут, крім невеличкого озера, є величезна відпочинкова зона з альтанками, які можна орендувати. Правда, як на мене, вони тут розташовані прям дуже близько одна до одної. Приватності немає. І коли багато людей, то тут тіснувато. До речі, вхід на територію бухти Вікінгів платний – 50 гривень з людини. За вхід на озеро треба доплатити ще 300. Сюди теж входить шезлонг. Але пляж тут, як і озеро, невеличкий. Мені подобається бухта Вікінгів, що вона знаходиться прямо посеред лісу, і тут навіть в спекотні літні дні прохолода така, свіжість. Але, чесно кажучи, колір води в озері,
не дуже. Ну такий озерно-болотянистий. Після задорожного воно не те. Але плюс цього місця – це кількість розваг на метр квадратний. Можна орендувати баскетбольне, волейбольне поле чи тенісний корт, взяти човник, катамаран або ось такий веломобіль. Також тут є кінний клуб, тому можна покататись верхи. І навіть є готель та будиночки, якщо захочете сюди на кілька днів. Взагалі територія комплексу дуже симпатична, і озеро не найсильніша його сторона. А зараз їдемо на найкрасивіше озеро, яке підкорило нас ще минулого року. Воно в годині їзди зі Львова по хорошій дорозі і трохи ґрунтовки в самому кінці. Оля показала вам свої водні локації, які знайшла, а я покажу своє улюблене Львівське море. І хоч воно знаходиться десь годину їзди від самого Львова, але гляньте, яке воно гарне. Це озеро Сірка. І чим воно мені подобається, що воно таке молодіжне, драйвове, активне. І тут дуже багато водних активностей. Погнали, подивимось. Ця локація називається Сірка Спорт. Так само шукайте її на Google Maps, тільки англійською. Вхід сюди платний – 250 з понеділка по четвер і 350 з п'ятниці по неділю. Військовим безкоштовно. І територія у Сірки Спорт реально простора. Що тут є? Є отакі от прикольні шатра з пуфіками, де можна посидіти, там, знаю, випити, пограти в якісь настолки. Є пляжик, він невеличкий, але він є, і він піщаний. Я бачу, тут навіть люди плавають. А от там далі це така новиночка. Бачите, 5 куль стоїть білих. Ми, до речі, в таких кулях колись жили з тобою, пам'ятаєш? Звичайно, В Карпатах. Прикольно мінус 20. було. От зараз вони ще не готові, але я розпитав, мені кажуть, що десь через 2 тижні вже їх зроблять. Тому я думаю, коли ви дивитесь це відео, ці кулі вже добудовані. В чому їх суть? Як мені розказали, всередині цих будиночків оформлення буде різне, і вони будуть в стилі різних серферських островів. Там Балі, Гаваї, Канари. Ну, коротше, така от прикольна штука. І по ціні сказали, що буде коштувати від 4 тисяч гривень за ніч. Так, це немало, але як мені сказали, це зі сніданками і, звісно ж, входом на локацію. Що мені найбільше подобається, це ось ця тераса. Вона, здається, наче над водою нависає. Хоча ні, це ще берег. І тут є от кілька пірсів, можна теж вийти, знаєш, помилуватися небом, водичкою, хмарами. І тут, до речі, можна поїсти, працює бар, працює кухня. Точно знаю, от бургери в них в меню точно є. Чому озеро називається Сірка? Хоча на Google Maps можете знайти його як Яворівське озеро. Ну, коротше, тут все очевидно. Справа в тому, що тут колись був кар'єр, добували сірку, потім цей кар'єр затопило водою, і це, щоб ви знали, стало найповноводнішим і найглибшим штучним озером України. От вгадайте, яка тут глибина? Я прочитав, що глибина цього озера складає до 70 метрів. Щоб ви розуміли, це безодня висотою у 23 поверхи, тільки вниз. Прикинь? Я коли дізнався, мені аж страшно було купатись тут. Хоча, от мені тут сказали люди, які працюють, що іноді тут глибина навіть до 100 метрів сягає. Ого, Прикинь? я туди не піду. А треба. Бо тут ми підібрались до найсмачнішого. На Сірці можна покататись на сапах – 250 гривень за годину, 900 за весь день. Каяках – 300 за годину, 1000 за день. А ще є флайборд – ось такі польоти над водою – 90 гривень за хвилину. І вейксерф – швидкісні покатухи за катером на дошці – від 100 за хвилину. Бути на такому шикарному озері і не спробувати ось ці водні активності, ну це просто незаконно. Тому... А інструктаж? інструктаж, точно. Інструктор пояснила мені, як все це працює, як ставати на дошку, а головне – встояти. Далі на катер, жилет і погнали.
Скажу відверто, я лише раз колись спробував проїхатись на вейкборді, тому зараз навіть не очікую, що вийде щось путнє. Але спробувати дуже кортить. Словами не передати, як це круто і складно одночасно. Тіло не слухається, але якимось чарами-барами з першого разу вдалося не просто стати на дошку, а й прилипнути до неї на більш ніж 2 хвилини. Рівно до цього моменту. Слухай, огонь просто, молодець. Ну я не очікував, що я так довго протримаю. Я зробив ще кілька заходів. І що? Правильно, більше так довго не вийшло. Зате для мене відкрили Америку, бо виявляється, тут треба їхати взагалі без мотузки. І воно реально їде. Але найбільше шоу було увечері. Знаєте, я от походив, подивився, попробував тут всякого і розумію, що головне в цьому місці навіть не водні покатушки, чи бургери, чи готелі, а заходи сонця. Це просто театр природи, який треба бачити. Я от прийшов, сів на пірс, бачу, люди також зібрались навколо. Вони проводжають сонце. І це просто диво якесь, тому що я таких заходів сонця от у Львові не бачив. І знаєте, у нас немає зараз доступу повноцінного до моря, тому цінність от таких місць зростає в 1000 разів. І я прям піймав ось цей морський вайб, такий абсолютний релакс і гармонію з природою тут. Ну і ще раз, захід сонця просто шикарний. Його треба просто бачити. Браво! Доброго ранку, друзі! Знаєте, раніше ми, коли приїжджали у Львів, то завжди жили у Оліної мами, тому що Оля зі Львова. Але була одна така велика мрія у Олі – пожити в готелі у Львові, чого в неї ніколи раніше не було. І от ми живемо в 4-зірковому готелі в центрі Львова, який називається «Панорама». І це наш номер. Дуже просторий, наше велетенське ліжко. Крісла такі є у нас, столик, холодильник, телевізор, який ми, ясна справа, жодного разу не вмикали. Ще у нас тут є така вхідна група із шафою і дзеркалом, де ми речі залишаємо. І теж дуже простора ванна із душовою кабінкою, усіма ванними прибамбасами. Теж дуже простора і гарно виглядає. Але головна фішка цього номеру – це вікна, а точніше вид. Бо ми живемо прямо навпроти оперного театру, його прекрасно видно. До речі, про ціну. Ми живемо в номері типу напівлюкс, тому коштує він 4800 за добу. Так, це достатньо висока ціна, але сюди вже включений сніданок. Тут на верхньому поверсі є панорамний ресторанчик.
я замовив скрембл із вівсянкою, із сирниками, і я скажу відверто, це було дуже смачно і мені реально вистачило. До речі, поснідати у ресторанчику можна навіть якщо не живеш в готелі. Панорама тут дійсно шикарна, і ці львівські дахи – то любов. Ранок у Львові, звичайно, починається із кави. А цей ранок я пропоную провести у культовій кав'ярні легенді Львова. Це кондитерська аптека під Золотою зіркою. Чому аптека кондитерська – таке дивне поєднання? Ходім, покажу. Під Золотою зіркою це інтерактивний музей кондитерська. З 1828 року у цьому будинку була аптека, і саме в цій будівлі винайшли першу в світі газову лампу. Тому це місце з історією. Знаєте, мені дуже подобається, що ця кондитерська зберігла історію цього місця, підкреслила її, розповідає її. Тобто тут є експонати, які були в аптеці того часу, газові лампи старі, якісь меблі старовинні, відреставровані, багато-багато раритету. І що прикольніше, вони обіграли тему з аптекою і кажуть, що тепер тут лікуються наливками. До речі, тут спеціалізуються вони на десертах і на наливках. Ми зранку вирішили, що вип'ємо просто каву, але вам так на заміточку. Мені дуже подобається інтер'єр кав'ярні. Тут ти переносишся у епоху розкоші, оксамитових стільців та люстр з канделябрами. А ще тут величезний вибір солодкого. Не подобається? Ну, кава така собі. Знаєш, тут кава така, як люблять львів'яни. Міцна і гірка. Я таке не дуже люблю. А в торт, мені здається, підлили наливки. Серйозно? Ну він якийсь алкогольний, ну реально крем чи з коньяком. Ну, коротше, хотіла не пити зранку, але тут без варіантів. Ти з'їла зранку. Якщо ви були у Львові, то, мабуть, бачили Порохівку. Це така стара кам'яна вежа ще з 16 століття із левами на вході. Вона частина фортифікацій Львова. Товщина стін майже 3 метри. Тут зберігали порох та зброю, тому й назва – Порохова вежа. Але чи заходили ви всередину? І чи знали, що там можна побачити Львів в мініатюрі? Якщо ні, то приготуйтесь здивуватись. Погнали! Тут така прохолода, причому сказали, що тут прохолода, неважливо, яка погода на вулиці, хоч там спека величезна стоїть. Добрий день. От. І що цікаво, це взагалі така мультифункціональна вежа. Усі 3 поверхи, які тут є, вони якось задіяні. Тут проводять виставки, там безкоштовні, платні. Ось це, наприклад, безкоштовна виставка. Привезли боєприпаси з Бахмута і можна, до речі, за донат забрати собі якийсь боєприпас. Трохи вище проводять виставки картин, різні заходи, концерти. І тут, до речі, засідає спілка архітекторів. І ще ледь не забув сказати, тут є кафе, де можна випити смачної кави. От реально, ми вже не раз брали, хороша. А тепер готові до містики. Вона в цих майже 3-метрових стінах теж є. Значить, знайшов я статтю, де місцевий охоронець скаржиться на те, що йому не дають спати тут привиди. Особливо, коли місяць повний. Каже, що вони тут виходять, починають бешкетувати, там, грюкати дверима, топати ногами. Отака от історія. Ну, я скептично до цього всього ставлюсь, але це тільки надає шарму цій вежі, скажіть. А хто це за тобою стоїть? Не пройде цей варіант зі мною.
А от в цьому закуточку знаходиться найцікавіше, що є в вежі. Це перший в Україні мультимедійний макет Львова. Ось гляньте, це Львів зменшений у 1000 разів. І за допомогою різних наворочених технологій і відеомапінгу можна побачити історію Львова прямо від його започаткування і до наших днів. Шоу починається. Львову 763 роки. Населення понад 750 тисяч осіб, близько 2500 пам'яток історії та архітектури. До речі, подивитись такий міні-екскурс коштує 50 гривень з людини. Клас. Слухайте, неймовірне шоу. За 10 хвилин ти можеш експрес-історію Львова побачити і вивчити її. Коротше, забігайте в Порохівку. Тут завжди є щось цікавеньке. А зараз ми йдемо у місце, яке не про туристичну бутафорію, якої і так достатньо у Львові, погодьтесь. Для мене особисто це місце про дитячі спогади, про справжні і культові місця Львова. І це букиністичний ринок під Федоровом. Барахолка під Федоровим з'явилась ще у 90-х. Були важкі часи, і люди виносили з дому книги та дрібні речі на продаж. Зараз же це місце, де можна відкупати класний антикваріат чи книги за копійки. Але і всякого непотребу тут достатньо. Тому похід сюди – це як пошук скарбів. Ніколи не знаєш, чи пощастить сьогодні. Але ми з Максом приходимо сюди не заради книг і навіть не заради всяких антикварних штучок. У нас з Максом свій фетиш – це вінілові платівки. І мені здається, що більшість з них ми тут купили у цього дядечка в Панамі. Добрий день! Добрий день! Як ваші продажі? Дивіться, людина бере дуже багато пластинок, що мушу дати їй пакет. Я думала знижку. Сьогодні ми прийшли шукати щось гуцульське. Нам бракує гуцульських платівок з якимись класними карпатськими мелодіями. Це рідкість насправді такі знайти, але є шанс. Дивись, до речі, українські пісні. Щось не те. Ось тут якраз, мені здається, треба шукати, Макс. Я потрапила в правильну корзину. З платівками сьогодні не мій день. Є українські, але гуцульського – 0. Бо сьогодні 2 забрали, вчора було 2. Так. І я потерпаю в тому плані, що нема матеріалу. Я тільки смирічку поставив. От тільки перша людина прийшла, сказала, о, смирічка, я забираю. Перша смирічка була, але 1200. О. Жах, просто жах. Я сам в шоці. Квін стільки коштує, так? Ще дешевше можна купити. 2 квіна можна купити. Ви розумієте, що квіни ще будуть, їх перевидають, а смирічку ніхто перевидавати не буде. Для мене похід на барахолку до Федорова – це завжди про пригоду. А ще дуже цікаво спостерігати за продавцями. Більшість із них – старожили, які продають тут всякий крам ще з 90-х. Фух, як тут свіженько і вільно дихається. Так, друзяка, ми з вами піднялись на пагорби парку Знесіння. Взагалі дуже люблю цей парк, тому що він великий, він доглянутий і дуже близько до центральної частини міста знаходиться. Чому ми сюди піднялись? Бо тут знаходиться Шевченківський гай. Ну, хто зі Львова знає прекрасно це місце, так, Оль? Звичайно. А хто не в курсі, розказую. Тут знаходиться музей народної архітектури і побуту під відкритим небом. І, щоб ви знали, це один з найбільших скансенів у Європі. Серйозно? Так що погнали дивитись. Здивував мене. Отож. Вхід на територію коштує 100 гривень. І щоб не стояти в черзі на касу, можна оплатити карткою прямо на турнікеті. Також можна замовити оглядову екскурсію територією за 400 гривень.
Ми ж вирішили прогулятись самостійно. Правда, підготувались. Погуглили, що ж тут найцікавішого подивитись. Як же тут затишно і спокійно. Дивовижне відчуття, бо ти практично в центрі Львова потрапляєш у старе ошатне село. На території гаю понад 100 пам'яток архітектури. І крім садиб із різних куточків заходу України, є школа, стара дерев'яна церква 1822 року. І церква, до речі, діюча. Зараз там служба Божа йде. Також у гаю є шинок, де можна перекусити. А ще львів'яни обожнюють влаштовувати у Скансені пікніки та весільні фотосети. Ага, от ви впіймались. Ось цим фотографом, який в кущах сховався. Але найбільший скарб Шевченківського гаю – це такі старі традиційні українські хатки. До речі, через те, що тут дуже багато старої цінної архітектури, ясна справа, що тут зняли немало фільмів. Значить, що тут знімали? «Украдене щастя», «Довбуш», «Роксолану», тобто десь тут Роксолану турки вкрали, і навіть приїжджали з Боллівуду. Правда, не знаю, що вони тут знімали, але факт є факт. У фондах музею зберігається більше 21 тисячі експонатів. Це колекції одягу, кераміки, меблів та іншого добра. А тепер заходьте сюди, бо це, як на мене, просто перлина всього цього музею Скансена. Це найстаріша хата, яка тут є, з Бойківщини. І вона, як мені сказала жінка, яка тут знає все про цю хату, вона старіша за США. 1749 року народження ця хата. Це так заявочки. От, її будували ще за Австрії, і фішка цієї хати, що, по-перше, вона збудована без єдиного цвяха, тут ці кілочки дерев'яні, а по-друге, іди сюди, бачиш, який дах високий? Ого, ніби там ще 2 поверхи. Так, бо це хата курна. Справа в тому, знову-таки, дякую вам дуже за інформацію. Тоді, за часів Австрії, був величезний податок за дим. Уявіть собі, за дим люди платили податок. От, і тому люди хитрили, думали, як же зекономити. І димаря вони не будували, у них з пічки дим виходив прямо в хату і просочувався такими маленькими, непомітними, скажімо так, шматочками через ось цей величезний дах. От така от хитрість. Нічого собі. Уяви собі. Ще великий плюс львівського Скансену, що тут проводять майстер-класи із соломоплетіння, писанкарства, гончарства і ще купу всього. Але найцікавіший для мене ось у цій садибі. Одна з найгарніших, як на мене, хаток знаходиться буквально на початку музею. Ось ця. Гляньте, яка вона гарна. Вона 1910 року, привезена із села Тухолька. Це тут на Львівщині, я знаю це село, ми проїжджали його не раз, коли в Карпати їхали. Так от, одразу видно, що жила тут не проста людина, а жив сільський голова Федір Барна. І ви тільки подивіться, скільки різьби в цій хаті, скільки праці вкладено. Що ж, хочеться зайти подивитись, що ж там всередині. Давай, зайдемо. О, цукерниця. Чи кльош? І що мене сюди привело? Всередині будинку ось цей чоловік проводить музичний майстер-клас. У мене аж очі розбіглися. Гляньте, скільки тут всього. Я маю найбільшу в Україні колекцію народних інструментів, тут більшість моїх, частина музейна. То я показую і розказую. Дивіться, це ріг. Так, грали на розі на коляду. У цього чоловіка дуже цікава колекція інструментів. Деякі я взагалі вперше побачив. Не всі зараз грають. Я граю соло, а ви мені допомагаєте. Цікаво, що в кінці майстер-класу тут влаштовують таку загальну гру, оркестр, роблять, так що зараз пограємо. Мені точно найнезвичніший інструмент перепав. Значить, як грати на косі? Коса висить,
отут висить на руках, б'єте по ребру, тоді перебираєте пальцями і відпускаєте. Я думав, щось буде суперскладне. Ну що, готові послухати наш аматорський оркестр? Дуже раджу забігти на такий музичний майстер-клас. Коштує всього 30 гривень з людини, а емоцій на цілий день. Що мені особливо подобається, що в цьому скансені ти не лише можеш там піти, подивитися якісь старі церкви, будинки, а тут на різні релігійні дати, там на Великодень, на Різдво, та й не тільки. В принципі, влітку ледь не щовихідних проводять якісь дуже цікаві заходи. Але, як на мене, найбільш масовий і потужний захід – це якраз гаївки на Великодень. Ми от з Олею тут були кілька разів, прям дуже класно. А сьогодні тут проводять, до речі, презентацію книги. І твоя підпільна гуманітарка виступає, наші колеги. До речі, дуже класний канал, подивіться обов'язково. Через глибше дослідження контекстів. А ще величезний плюс, що львівський скансен розташований просто посеред лісу. І тут ти можеш не лише пізнати українську культуру, а й насолодитись природою. Знаєте, я обожнюю такі місця, і взагалі це величезна цінність мати в місті отаку от зелену зону, старе село. І це не просто місце, де можна прийти і відновитися морально. Це місце, де можна наповнитися українським духом. У цьому випуску ми подивились на Львів дещо з іншого ракурсу. І, як на мене, розкрили саме його літній потенціал. Ви, до речі, можете доповнити наш список. Пишіть в коментарях ваші улюблені місця літнього відпочинку у Львові та області. Ну і також не забудьте клікнути лайк та кнопку підписатись. Так ми станемо ще ближчими з вами, і ви дуже допоможете нам розвиватися. А ми любимо вас. Любимо! Па-па!